Між Конотопом, Буринню і Недригайловим у Конотопському районі на Сумщині знаходиться селище Дубов'язівка. Поселення виникло спочатку як хутір, вперше згадується у документах в середині 19 століття, у 1859 році. У 1868-му неподалік Дубов'язівки проклали залізницю Ворожба-Конотоп. Тож за два роки, у 1888-му, побудований спиртзавод і нині добре відомий на Сумщині. А з 1898-го у Дубов'язівці запрацював і цукровий завод, хоча нині від підприємства збереглись лише фото і заводська труба. У своєму сьогоденні селище Дубов'язівка дала назву об'єднаній територіальній громаді, яка була утворена 18 липня 2017 року, об'єднавши населені пункти Дубов'язівської селищної ради та ще п'яти сільських рад – Красненської, Курилівської, Салтиківської, Тернівської, Шпотівської, Конотопського району. А ще за рік до громади добровільно приєднались Буриківська та Чернечослобідська сільські ради Буринського району. Хоч центр громади і робочий офіс керівництва розташовані у Сім'янівці. Чому Дубов'язівська громада називається, а офіс Сім'яновці? Ну, це була умова навколишніх сіл, які створювалися навколо Дубов'язівки, тому що логістика добирання людей до своїх населених пунктів набагато простіша, коли офіс знаходиться в Сім'яновці. Керівник громади Леонід Білик з першого погляду справляє враження людини виваженої і досвідченої, з вродженим відчуттям відповідальності. Народився я в колишньому Буринському районі, зараз Конотопський район, село Чернеча Слобода. За освітою вчитель, працював в місцевій школі Чернечослобідській вчителем, потім 7 років працював вчителем, 10 років працював директором цієї школи. Одночасно був депутатом районної ради. У 2010 році обрали мене на друге скликання депутатом, я вже був районної ради, і вибрали заступником голови Буринської районної ради. Теж майже два скликання я пропрацював заступником. При об'єднанні Дубов'язівською селищною радою Дубов'язівської ОТГ Чернеча Слобода виявила бажання теж доєднатися до цієї території. Так. І мене обрали Дубов'язівці в 2018 році заступником. У нас час створення головою громади була Марасученко Тамара Петрівна. Спасибі їй за ту роботу, яку вона, тому що перші ласточки, їм було найважче і створення громади. Я багато чому в неї навчився, тому що великий в неї був досвід роботи у органах місцевого самоврядування. У 2019 році при виборах мене обрали, я подав свою кандидатуру і обрали головою селищної ради. В селищну раду на сьогоднішній день входить 11 старостатів, це більше 10 тисяч населення, більше 50 тисяч квадратних кілометрів це територія, 38 тисяч це рілля. Бюджет селищної ради власних надходжень трохи більше 73 мільйонів, 25 – це освітня субвенція, ну і решта субвенцій, які можуть нам надходити на протязі року від держави або інших суб'єктів господарювання. Очільник Дубов'язівської громади певен, створення в Україні об'єднаних громад – це реформа надзвичайно потрібна і позитивна. Водночас перед кожною громадою це величезний шлях становлення. І перше, з чого почали, взяли участь у проєкті Європейського Союзу з підтримки реформи децентралізації в Україні «ЮЛІД з Європою» для створення Центру адміністративних послуг, щоб наблизити послуги і державні, і місцевого рівня, якомога ближче до громадян, більшість із яких – це люди літнього віку, та надавати їх за принципом «єдиного вікна». Ми в 18-му вступили в третій етап конкурсу по ЮЛІДу. Це ми, одна з повинно було забезпечення ремонту у приміщенні від ЮЛІДу. Це був обладнання, навчання персоналу і самі меблі для цього приміщення. Ну, що таке центр надання адміністративних послуг? Це
той кістяк, який повинен бути в кожній громаді, тому що, перш за все, це доступність до людей, до не повинні вони їздити в Суми, в районний центр, ще кудись. Всі послуги вони повинні отримувати на своїй території. У нас на сьогоднішній день створені віддалені робочі місця Центру надання адміністративних послуг по старостатах і навіть по тих селах, у яких немає старостатів, у нас працюють представники центру. Посаду ввели державного реєстратора і хочемо, щоб він реєстрував і юридичних, і фізичних осіб права. Ну, це, по-перше, реєстрація – це і доходу саму громаду. На даний час 199 послуг. Послуги за різного характеру є соціального відділу, містобудівне. Ми включили в перелік уже містобудівне обмеження, державна реєстрація нерухомого майна, витяги з земельного кадастру ми надаємо, реєстрація місця проживання. Поклали обов'язки на начальника відділу здійснювати реєстрацію актів цивільного стану, щоб це було безпосередньо у відділі ЦНАП. В нас є послуга «Е-малятко», це теж дуже зручно, коли людина звертається і може отримати за однією заявою 11 послуг. Це і отримання допомоги при народженні дитинки, реєстрація, видача свідоцтва. Люди задоволені, в нас розміщені QR-коди. Дія-центр нам надіслали ці QR-коди, ми розмістили. Людина після звернення в ЦНАП може залишити свій відгук, ми реагуємо. Якщо щось не подобається, ми вдосконалюємо. Да. Ми працюємо для людей. Безпека жителів і охорона громадського порядку. У бічному крилі адміністративного офісу Дубов'язівської громади завершується нині ремонт приміщень, де працюватимуть правоохоронці. Ми участвуємо у програмі поліцейської громади, буде знаходитися теж їхнє приміщення в центральному офісі. Ми зробили вже ремонт, забезпечили їх комп'ютерною технікою, забезпечили меблями, облаштували місце для відпочинку, участвуємо у програмі, виділили кошти для придбання паливомастильних матеріалів. З ДМО вони зараз навчаються, два поліцейські громади, навчаються в Харкові. Я надію, що до кінця січня ми вже будемо по своїй території отримувати цю послугу теж, тому що безпека – це теж один із пріоритетів нашої громади. У нас працює на території пожежне депо – це державна організація, і також ми утримуємо одну пожежну машину із штатом за власний кошт, як наш підрозділ. Створюють у громаді й нові умови для роботи місцевого парламенту. Адже саме депутати колегіально ухвалюють рішення про раціональне вкладення коштів громади у проєкти розвитку території. Зараз працюємо над ремонтом в залі засідань, теж хочемо облаштувати його сучасним обладнанням і систему «Рада» закупити, тому що голосування поіменне і довго затягує сам час проведення навіть самих сесій. Ви ще згадали про депутатський корпус. Наскільки от депутати, вони ж представляють різні населені пункти, да? Наскільки от вони дійсно працюють злагоджено на розвиток в інтересах людей? З першої сесії установчої, яка була під час обрання вже мене як представляли як голову ОТГ Дубов'язовської, у нас із депутатами перед цим ми зустрічалися і домовленість одна. Від якої політичної сили не прийшли, які б інтереси не представляли чиїсь, у нас зараз просто одна партія є – Дубов'язівська селищна рада. І я дякую і всьому депутатському корпусу за розуміння, взаєморозуміння. Ні одне рішення не приймається мною самим як головою, всі ми обговорюємо, але все конструктивно, все відповідає законодавству, тобто громада працює. Ну, розумію інші громади, там, де немає цього, я можу зрозуміти і депутатів, я можу зрозуміти і голову, як це важко йти і тій стороні, але у нас такого немає. Конструктив, відповідальність депутатів перед прийняттям рішень і взагалі все добре. Дякую і депутатському корпусу за їхню роботу. Одна з ключових програм у Дубов'язівській об'єднаній громаді – відновлення доріг.
Нова дорога – це зручність і доступність, розвиток і перспектива. До 18-го року тут, можна сказати, була непроїзна дорога, навіть маршрутка сюди не ходила, в село, в саму СМТ Дубов'язівку, заходило з іншої сторони. Зараз із будівництвом цієї дороги є можливість, ходить вона по кільцю, тобто людям набагато простіше, логістика попростішала для добирання її в райцентр, в місто Конотоп, в лікарню, на вторинку, ну тобто швидка допомога. Шкільний автобус. Цієї дороги загальна протяжність, вона називається Сім'яновка-Сулеми, проходить через саму Дубов'язівку, проходить через Курилівку і проходить через Шпотівку до Сулемів. Ми в цьому році, в 18-му році, розробили більше 6 кілометрів цієї дороги. У цьому році завдяки ДП «Дорогам Сумщини», підтримки Максима Васильовича Гудзенка, нашого депутата, підтримки губернатора, ми 3,6 кілометра ще зробили цієї дороги. Зараз Куриловка і Сім'яновка зв'язані повністю новою сучасною дорогою. І вітчизна в нас є, підприємство працює на нашій території, це Чижик Сергій В'ячеславович, керівник цієї організації. Відоме прізвище, да. Відома компанія. Він меценат, за його підтримки, за його участі зроблений проєкт зараз до самих Шпотівки на цю дорогу. Тобто на той рік, якщо буде нормальне співфінансування, проєкт уже готовий, він зараз знаходиться в ДП «Дорогах Сумщини». Я надію, що 12 кілометрів дороги, тобто наш край буде повністю оця дорогою з'єднаний. Чому так важлива ця дорога? Тому що школа Дубов'язівці опорна. На сьогоднішній день уже в нас не працює школа у Шпотівці. Ну, це біда, навірно, всіх сіл, немає учнів. Ми закупляємо нові шкільні автобуси кожен рік по одному шкільному автобусу. Уже 3 нові шкільних автобуси, які йдуть, везуть дітей до більших шкіл. Це Курилівка і Дубов'язівка. По нормальній сучасній дорозі це і сама техніка не так ламається, і людина комфортно доїжджає. Ну, я думаю, що 40 років ту дорогу взагалі ніхто не ремонтував із її будівництвом. Із організацією Дубов'язівської селищної ради об'єднаної громади ця дорога надала можливість її будівництву і доступність, звичайно. Дала нове життя, да? Благоустрій кожного села, громади, насичення новими об'єктами – це те, чого тривалий час були позбавлені сільські населені пункти. Як приклад, цей дитячий майданчик на місці колись занедбаного пустиря. Гарні гойдалки, інші, горка, тобто лавочки, де можуть батьки привезти своїх дітей. Зараз ми збудували, поставили майданчик, локацію, активні парки. Далі в нас є територія, ми будемо продовжувати. Ну, кожен рік по щось ми додаємо і додаємо. Чому іменно на цьому місці? Тому що біля школи опорного закладу ми сьогодні будуємо багатофункціональний майданчик. Це теж завдяки підтримки Максима Васильовича Гузенка. 5 мільйонів виділено інфраструктурної субвенції на нашу ОТГ. Ми їх під проєкт був зроблений, він коштує 8,6 мільйона. 3,6 мільйона – це кошти Дубов'язівської селищної ради. З різних бюджетів можна будувати і показувати роботу. Медична реформа у Дубов'язівській об'єднаній громаді – це збереження усіх медичних закладів, їх сучасне оновлення і оснащення. Центр первинної медико-санітарної допомоги – це Дубов'язівська амбулаторія. Працює на сьогоднішній день 4 лікарі. У нас є 4 автомобілі санітарних для обслуговування цих лікарів. Є в нас на території працює екстрена допомога. Нам в цьому році дали новий автомобіль Volkswagen. Від громади потрібно було теплий гараж, ми його зробили. Зараз він знаходиться на території самої амбулаторії, це відділення екстреної. Заключені декларації, утримуємо всі
ФАПи, які є на території, тобто не тільки з Національної служби здоров'я отримують кошти, ми допомагаємо і своїми коштами, тому що навіть є село, в якому залишилося 30 людей живе, і там ми отримуємо ФАП, тому що це остання надія, перша допомога і остання надія бабушок і дідушок, які живуть на цій території. Є людям куди піти, є кому прийти, поміряти тиск, дати якусь пігулку. У нас також будується нова амбулаторія по великому будівництву в селі Чернеча Слобода. Вона вже почти здається в експлуатацію. Виконані роботи на 99%. Від тоді ще сільської ради Чернечослобідської були ініціатором будівництва на цій території. Ще коли вона не була об'єднана із Добов'язівською селищною радою, було співфінансування близько мільйона із сільської ради. На сьогоднішній день ми за рахунок селищної ради вже зробили там озеленення, допомагаємо в закупівлі обладнання і меблів для цієї амбулаторії. Тобто, медицина – це один із медицина, освіта і соціальний захист – це один із пріоритетів селищної ради для розвитку, для допомоги тим людям, які знаходяться на нашій території. Дубов'язівський ліцей – опорний навчальний заклад Дубов'язівської об'єднаної громади, освітній центр, де для дітей є всі умови для якісного навчання, спортивних тренувань і творчого розвитку. В нашому навчальному закладі навчаються 254 дитини, і 22 дошкільняток, п'ятирічок, відвідують дошкільну групу «Калинка». Діти підвозяться із багатьох населених пунктів, таких як Білозерка, Тополине, Шпатівка, Сім'янівка. У навчальному закладі створені всі умови для навчання і для організованого відпочинку дітей. Безкоштовне харчування для всіх учнів, які відвідують навчальний заклад. Організовані гуртки, працює тренажерний зал, легка атлетика, футбол, хореографічний гурток. В навчальному закладі зручно, тепло, комфортно. Фасад школи був у 2013 році утеплений за кіотським протоколом. Зараз на сьогоднішній день будується спортивний майданчик коло навчального закладу. Це наша мрія, яку ми довго чекали. У нас велике будівництво, і ми хочемо теж подякувати великі зусилля, щоб у нас майданчик цей функціонував, доклав народний депутат Узенко. Педагогічний колектив працює з задоволенням, тому що головне – це діти, головне – їхній комфорт, і щоб їм було зручно, вони з задоволенням відвідували навчальний заклад і здобували гарну освіту. Перед Дубов'язівським ліцеєм – простори подвір'я. З одного боку, всією громадою вирішили створити парк відпочинку, а поряд – масштабний будівельний майданчик. Селищний голова Леонід Білик розповідає, це проєкт «Мрія», над яким наполегливо працюють з 2016 року. Проєкт цього багатофункціонального майданчика був зроблений ще в 2016 році. Розпочали його виготовлення цього проєктної кошторисної документації. У 2017 році при створенні громади ми пробували його подавати в різноманітні грантові проєкти. В цьому році, у 2021, за рахунок соцекономрозвитку, підтримки нашого депутата Максима Васильовича Гузенка, як я вже говорив, він допоміг нам із коштами на співфінансування даного майданчика. І, відповідно, ціна його в 2017 році була будівництва майже 4 мільйони, зараз виросла вже вдвічі. 5 видів тут буде спорту, це буде як основний майданчик на території Дубов'язовської ОТГ. У нас вже є просто футбольне поле з штучним покриттям у В'язовому. Ми на ньому багато проводимо турнірів по міні-футболу, тому що працює 9 навчально-виховних закладів на території Дубов'язівської ОТГ і один дитячий садочок. Із допомогою сільхозпідприємств, які працюють на території, утримували 3 футбольних команди, які були учасниками у районних чемпіонатах. Дитина повинна бути зайнята. І гуртковою роботою, і краще бігати з м'ячем, чим бігати десь в іншому місці, непонятно за чим. Зараз розробляємо проєктно-кошторисну документацію, далі це територія парку у нас буде. Тобто ця територія – це буде як комплекс для заняття спортом, для відпочинку
і просто прийти мамам із колясками і з своїми дітьми, посидіти в тіньочку, можливо, буде фонтан, ну, все в проєкті. У житті є не тільки праця. Так само для кожної людини з понад 10-тисячного населення Дубов'язівської об'єднаної громади величезне значення мають такі поняття, як створення умов для гарного відпочинку, виявлення талантів, спільного проведення святкових заходів, відродження давніх традицій і заснування нових. Свято рідного селища жителі Дубов'язівки відзначають в День Святої Трійці. Успішно проводять селищний фестиваль виконавців естрадної та народної пісні «Струни душі» і національне українське свято «День вишиванки». На базі Дубов'язівського будинку культури, який очолює Світлана Охонько, створений Центр дитячої та юнацької творчості Дубов'язівської селищної ради. Вже другий рік в період новорічних свят тут створюють яскравий проєкт-мюзикл «Резиденція Святого Миколая». Я до вас приїхав, зустрічай! Подарунки зібрав, добрий Миколай, вона поруче скоро свято. Свято Миколай приходить, знайде тут щастя той, хто в гості до нас заходить. З 12 по 25 грудня з 9 ранку до 21 вечора в цій залі працює 6 казкових локацій. В інтерактивному новорічному шоу-казці активно задіяні й діти. Вони танцюють разом з казковими героями і пишуть свої заповітні мрії у листах до Святого Миколая. Ти пишеш листа Святому Миколаю? Так. Да. А що ти в нього просиш? А ви були слухняні? Це секрет. Це секрет? А якщо трошки-трошки привідкрити секрет? Капельку-капельку. Я хочу, щоб закінчився цей вірус і ніхто не болів. Я прошу яйце динозавра. Так, а що ти будеш ним робити? Я буду його вирощувати, щоб вирости динозавра. Я прошу Святого Миколаю книжку і дві шоколадки. А чого тільки дві? Не знаю. Щоб собі і ще кому? Так, да. І батькам. Я в образі Янгола, найдобрішого персонажа. Наскільки цікаво було працювати над підготовкою цієї програми? Працювати дуже цікаво, тому що ти знаєш, що в кінці прийдуть дітки, в них будуть емоції, тому що кожен раз дивитись на те, як в них загораються оченята, це просто казка. У фіналі наш Миколай вітає всіх з наступаючими святами. Ми танцюємо флешмоб і прощаємося з дітками до наступного року. Навіть карантинні обмеження для свята не завада, адже замовити унікальну новорічну казку можна навіть для однієї дитини. Тож не дарма до резиденції Святого Миколая у Дубов'язівці приїздять діти навіть з Конотопа. Працюю тут в Центрі культури художнім керівником уже майже 2 роки. Ідея виникла резиденції ще в тому році. Ми відкрили першу, але вона була не такого масштабу. Але в цьому році ми зібрали команду свою однодумців, якою сіли, обговорили і вирішили, що в цьому році ми відкриваємось в новому форматі, в іншому, дещо іншому, ніж той рік. Створимо якусь казку справжню для дітей, що діти прийшли і повірили, як діти, так і дорослі. Створити справжню казку, особливо для батьків, тому що батьки приводять дітей в казку, і вони самі сидять. Вчора просто були люди, які просто зайшли, і вау, в них самих сльози на очах, вони і фотографуються, і ходять разом з дітьми, і пишуть листи, і загадують бажання. Бажання створити міцну, успішну, сучасну громаду – головна мрія людей і її керівника. Запорука ж успішного розвитку, створення свят, реалізація проєктів – все це можливе лише у партнерстві з місцевими підприємствами. Адже кожне з них вкладає свій внесок у побудову міцної спільної основи економіки Дубов'язівської об'єднаної громади. На території в нас працює багато сільськогосподарських підприємств, і це ОТГ, в основному сільськогосподарське. Також працюють елеватори в нас на території, їх 3. Ще один елеватор зараз тільки вводиться в експлуатацію, це на території В'язівського старостинського округу, який багатофункціональний, він там зараз розбудовується, це основні наші платники податків. Ми всіляко стараємося допомагати їм працювати на нашій території і
для їхнього розвитку, тому що розуміємо, що створення нових робочих місць – це один з основних напрямків розвитку самої громади. Тут і залишаються у нас люди, там гідні заробітні плати. Велика організація, сільгоспідприємство – це «Біолад», яке більше 5 тисяч гектарів обробляє на нашій території. Це він зараз по аналізу, ми дивимося по надходженню бюджету, це один із основних платників податків. Також у нас є господарства, які утримують велику рогату худобу. Це «Молоко Вітчизна», це фермерське господарство «Віталія». Це теж створення робочих місць на тих територіях, де вони працюють. Там теж високі заробітні плати, а відповідно ж і надходження у нас бюджет. Всі господарства, які працюють на нашій території, вони допомагають у розвитку території і його благоустрою. Це і чистка снігу, навіть не потрібно нікому дзвонити, що, будь ласка, заїдьте, почистіть. Вони знають кожен свою вулицю, кожен своє село. Подубов'язовці взагалі розбито між декількома підприємствами, які чистять дорогу. Утром просипаються люди, вже дорога почищена. У нас ми зараз при відділі ЖКХ є робітники з благоустрою, є в нас один трактор. Закуповуємо ми до кінця цього поточного року, ми купимо ще один трактор. Повністю з усіма навісками, це і чистення снігу, це і причіп, це і грузонавантажувач. Люди працюють теж на постійній основі. Під час виборчої кампанії я старався говорить людям правду. Якщо хтось мені задавав питання, якісь те, що я знав, що я його не зроблю, я просто говорив, що я просто не в змозі цього зробити і нереальних речей взагалі не говорив. Те, що було обіцяне, люди просто, можливо, розуміли, що це може, як тільки я став головою, і це буде завтра. Ні, всі ці обіцянки, вони розтягнуті в часі і в просторі на 4 чи 5 років. Тобто кожен рік по якомусь об'єкту ми здаємо в експлуатацію, кожен рік ми будуємо по одній-дві дороги, кожен рік ми ямковий ремонт робимо, майже всі села громади забезпечені централізованим водопостачанням. Звичайно, також багато коштів ми вкладаємо і в колодязі. У нас є фонд, в який можуть перераховувати суб'єкти господарювання на розвиток нашої громади. Ми не маємо на соціально-економічних угод, але є домовленості. Якщо нам щось потрібно таке, що ми не можемо витягнути своїм бюджетом, вони перераховують на фонд, і ми звідти можемо реалізовувати ці всі проекти, які є. Проектів багато. Це і опалення в школах, треба вже оновлювати його. Ви були тільки що в Дубов'язівському будинку культури, який опалювався ще раніше, зроблене там опалення, раніше зроблений ремонт. Сьогодні ми запустили опалення в Шпотівському будинку культури. Це на дровах котел. У нас взагалі по Дубов'язівській селищній раді два об'єкти. Це ФАП невеличкий, який опалюється газом, і приміщення, колишнє приміщення селищної ради, теж воно невелике, опалюється газом. Всі решта переведені на альтернативні види палива. Громада дала можливість використовувати ті кошти, які створення самої громади як організації, використовувати і відповідати перед людьми за ті кошти, які є в громаді. Щоб залишалися люди в цих населених пунктах, той самий вчитель, той самий лікар, в соціальному захисті, люди повинні отримувати достойну заробітну плату. Це однозначно. Для того, щоб жили, працювали, могли утримувати свої сім'ї, для цього повинна в людей бути достойна заробітна плата. Ми стараємося якомога краще поліпшувати умови проживання і отримували, щоб люди те, що вони заслуговують. Планів багато, можливо, вони є амбітні, можливо, якісь і не здійсняться, але хочеться, якщо вони більша половина і здійсниться, то розвиток громади буде це однозначно.